На календарі 10 листопада, вівторок. Сонце зійшло о 6 годині 47 хвилин. Захід о 16 годині 28 хвилин. Місяць у Скорпіоні, іде 29-та місячна доба. За народним календарем 10 листопада вшановується пам'ять Святої Параскеви П'ятниці. Цього дня починали м'яти, тріпати і готувати льон для пряжі. Погоду передбачали, як не дивно, комарі. Якщо 10 листопада їх ще можна було побачити, то зима буде м'якою. А ось якою буде погода 10 листопада, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 10 листопада 2015 року у Миколаєві та області зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Усю другу половину дня йтиме дощ. Вітер південно-західний 3-6 метрів за секунду, атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 83%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 5, плюс 6, а вдень – плюс 10, плюс 11. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – плюс 5, плюс 7, а вдень – плюс 9, плюс 12. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Протягом майже усього дня вам доведеться мати справу з фактами і цифрами. Ваша здатність керувати людьми і почуття відповідальності роблять вас унікальною людиною. Коли мова заходить про керівництво, мало хто з присутніх може зрівнятися з вами. У середині дня, незважаючи на великий потік роботи, ваші думки можуть зосередитись на планах на найближчі вихідні. Тілець. Ви завоювали нагороди, визнання і владу своєю важкою роботою, і навколишні керуються вашими діями як прикладом. Проте сьогодні амбіції та досягнення буде складно підтримувати. У процесі вивчення фінансової ситуації ви можете наштовхнутися на неприємні факти. Головною темою стануть сьогодні питання про те, хто кому що винен і хто за що відповідає. Близнюки. У вас є потреба в змінах і бажання зруйнувати усталені шаблони з минулого. Ви чекаєте чогось нового і унікального. Можливо, це нова робота. Глибокі обговорення і цікаві бесіди з колегами або друзями можуть задати напрямок думок. Вища освіта, публіцистика, мас-медіа або реклама можуть зіграти несподівану роль у створенні нового напрямку ваших дій. Рак. Люди цінують вас за здатність приймати практичні рішення, що стосується всього колективу. Ви знаходитесь у відмінному положенні для того, щоб обговорити деякі розбіжності. Подорожі, книги про саморозвиток та природничі науки можуть містити відповіді на питання, які вас цікавлять давно. Так що зараз саме час зайнятися самоосвітою. Лев. Це час нових досягнень та встановлення нових цілей. Ви відкриєте нові ідеї та способи дії. Немає нічого, що могло б змусити вас припинити свої дослідження і відмовитись від нових знань. У вас є сильне бажання відправитись в подорож, причиною якого можуть бути ваші недавні відкриття. Діва. Це божевільний час, в який ви можете відчути тиск і необхідність працювати швидше. Ви зіткнетеся з обмеженням за часом. Можливо, доведеться плисти проти течії, оскільки перешкоди змусять вас змінити напрямок. Сьогоднішній день схожий на випробування, яке люди влаштують вам, щоб випробувати вас на міць. Терези. Сьогодні ви будете мислити дуже легко і швидко. Ви навіть зможете встановити рекорд за часом, за який здійснюєте продажу, виконуєте складні завдання або переконуєте інших людей у своїй правоті. Звичайно, ця швидкість може сьогодні і не мати практичної користі, зате вона приведе до вас увагу. У полі вашого зору можуть потрапити особисті справи начальства. Скорпіон. Сьогодні відмінний день для того, щоб проявити себе в роботі. Ви можете виявити, що маєте дуже цінну інформацію. Ви, звичайно, зможете утримати її при собі, проте це буде нелегко. Радикальні і винахідливі ідеї – це ключ до реалізації ваших амбіцій і підвищення статусу. Можливо, незабаром ви просунетесь по роботі. Стрілець. Сьогодні все навколо вас і у вашому житті може здатися дуже заплутаним. Можливо, ви відчуєте, що вам протистоять або ставлять перешкоди. Уникнути проблем, створюваних іншими людьми, буде дуже нелегко. Однак ви можете отримати несподівану допомогу і підтримку від оточуючих, особливо тих, хто молодше вас. Козиріг.
Ви дуже красномовний оратор, і сьогодні з великим задоволенням будете спілкуватися з аудиторією. Можливо, в лекційному залі або кімнаті для конференцій. Слова будуть текти самі собою, і вони привернуть увагу усіх присутніх. Це дуже сприятливий час і для професійної, і для емоційної, і для романтичної сфери. У вас немає ніяких проблем з тим, щоб висловлювати свої почуття словами. Водолій. Сьогодні вам може здатися, що ви можете обирати найбільш підходящі моменти. Проте оточуючі будуть вважати вас спонтанною людиною. У середині дня у вас з'явиться можливість насолодитися улюбленим хобі. Реорганізація, наведення порядку і, можливо, обмін досвіду з тими, хто захоплюється тим же, що і ви, також стане частиною цього дня. У вашому житті починається етап емоційної відкритості та імпульсивності. Риби. Це дуже вдалий день у багатьох аспектах. Ви можете виявити, що прийшов час віддати якийсь борг. Усілякі непорозуміння почнуть прояснюватися. Завдяки приливу енергії цей день відмінно підходить для того, щоб почати щось нове або подбати про наявні справи. А блискавичні навички у спілкуванні зіграють важливу роль у вашому житті. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!